Президент Петро Порошенко підписав закон про збереження лісів. Новий документ передбачає підвищення у кілька разів штрафів за вирубування лісу, кримінальну відповідальність за контрабанду деревини та посилений контроль за експортом необроблених лісоматеріалів. Нагадаю, влітку прем'єр Гройсман заявив, щороку контрабандою з України вивозять лісу щонайменше на 6 мільярдів гривень. За даними британської організації EarthSight, яка вивчає проблеми незаконної вирубки лісів в усьому світі, Україна посідає перше місце з експорту контрабандної деревини до країн Євросоюзу, обігнавши Африку та Латинську Америку.